Чорнобиль, Коломийщина, 25 років по тому. Під такою назвою скоро побачить світ книга пам'яті. Її створення – заслуга чорнобильців з міста і району та небайдужих людей. Зразок майбутнього видання презентували у ратуші на засіданні консультативної ради з питань Чорнобильської катастрофи. Деталі від Мар'яни Мацьків. Книга пам'яті «Чорнобиль, Коломийщина. 25 років по тому» – унікальне видання. Аналогів їй ні за оформленням, ні за змістом немає. Про це розповів на консультативній нараді з ветеранами-ліквідаторами аварії на ЧАЕС та владою голова громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. Зацікавлені в цьому і міський голова, і районна державна адміністрація, тому що книжка буде надана у кожну бібліотеку, у кожну школу, у вищі навчальні заклади, і тому що вона тут у нас не тільки у місті на кожній вулиці, але в кожному селі є свої чорнобильці. Є наші спогади з 91-го року, відколи були наші всі організації «Чорнобильський рух», відколи закопали хрест на тому місці, де зараз стоїть капличка «Чорнобильський спас». Окрім спогадів, книга містить і багато архівних матеріалів. Згадуються у ній також всі чорнобильці Коломийщини. Кожного з них, і живого, і мертвого, згадано на сторінках видання. Особливим доповненням є літературна частина. Це вірші як сучасних поетів, так і самих учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Упорядкував все журналіст газети «Вільний голос» Олег Проскуряков. Зараз книга знаходиться на стадії рукопису. Аби вона побачила світ, тиражем 1000 примірників потрібно мінімум 15 тисяч гривень. Кошти немалі, та завдяки міській організації партії «Удар» Віталія Кличка видання уже в грудні планують презентувати людям. Коли починалася наша передвиборча кампанія рік назад, у нас в нашій програмі були такі пункти – це видання книжки пам'яті ветеранам афганцям і видання книжки пам'яті ветеранам чорнобильцям. Люди, які віддали своє життя, людей, яких вже немає, щоб Коломия пам'ятала, щоб пройдуть роки, нас не буде, а історія є історія, і люди будуть мати змогу прочитати про своїх батьків, дідів. І ці люди до нас звернулися, були. Ми відгукнулися, і напротязі цього року часу чорнобильці збирали матеріали. Як мені вже відомо, що в них вже, в принципі, все готово, лишається справа тільки до книжку, до друку. Плануємо цього року закінчити книжку і пам'яті ветеранів про Афганістан, людей, які віддали своє життя в Афганістані, так і книжку про чорнобильців. Обсяг майбутньої книги пам'яті – 200 сторінок на форматі А5. Організатори закликають всіх небайдужих громадян долучитися до її видання, аби ще більше людей мали змогу доторкнутися до історії аварії на ЧАЕС.